Всім привіт. Мене звати Сергій. Хто мене ще не знає? Я працюю в Center of Excellence, Intelligent Enterprise, Data and Analytics Team. В принципі, списку, ну так, кого я знаю, лише одну людину бачу, хто був на тренінгу Data Engineering по GCP. Може ще когось, тільки Глеба знаю, що він був з нами. Хтось був на GCP-шних тренінгах. Ще. Можна в чаті щось написати. Плюсик якийсь. Ага. Тут у нас ще Кристина. Ну, добре. Так, так розумію, ще одна людина була. Ну, тому, в принципі, я не заглиблююсь в цій темі, там якісь технічні прям деталі або якісь демки. Основна ціль була це показати, які дейта-сервіси, з чого будуються, тобто building blocks на GCP, для того, щоб створити аналітичні рішення, будь-то дейта, звичайний BI, Big Data Analytics, Real-Time Analytics, або якісь там машин лернінги, то більше з ерії аналітики даних. Так, які сервіси є, як вони розподіляються по леєрах рішення аналітичного, і тобто storage, data ingestion, storage, data preparation, аналітика і візуалізація. І потім пройтись по кілька прикладів архітектур. Це можна сказати референс архітектури самого Гугла, і вони, в принципі, там пересікаються з звичайними архітектурами, які ми використовуємо, або там в традиційному BI, або в які в клауді будуються. І звернути увагу на деяку відмінність тих сервісів, які в GCP є, від сервісів Amazon або Azure. То чому там саме так використовується цей сервіс? Тому що там у нього є відмінність, як він реалізований від схожих сервісів в інших клауд-провайдерах. От запитання можете, я не думаю, що я прям 45 хвилин займу, цим буде швидше, але якщо будуть питання, то можете по ходу одразу задавати. Почнемо ми з overview сервісів GCP, які взагалі є для дата-аналітики. Так, і, в принципі, ця картинка – це з самого сайту Google є, на їхньому Solutions Big Data. Так, це можна буде подивитися там краще, там і опис, там потім деталі по документації кожного сервісу. Але якщо ми дивимось, то всі аналітичні рішення, в принципі, складаються з цих шарів, тобто левелів capture, тобто де ми дані захоплюємо, так, і інжестуємо до якого процесінг леєру, і потім у нас є storage, де ми все зберігаємо, потім у нас є аналітичний леєр, де ми саме там аналітику даних робимо, і вже consume наших даних, якісь тули, які дозволяють візуалізувати і зробити репорти. Ну і у нас, в принципі, якщо подивитися на аналітику, яким вона виконується в організаціях, це завжди дві групи юзерів. Основні – це бізнес-аналісти або power-юзери, можуть бути end-юзери звичайні, які просто там кожен день якісь predefined репорти дивляться. Так, або це бізнес-аналітики, які роблять експлуаторію аналітику, якісь slice and dice, тобто вони вже копаються в даних, аналізують. І є така теж група невеличка дата-сайентистів, які завжди роблять якісь експлуаторію аналітику, шукають нові шляхи здобути value від даних, і їм доступ, у них найбільш широкий доступ до даних
не тільки до тих, яким ми дали з лейеру аналізу, аналітики, а й з raw data, тобто там, де ми, у нас source дані самі зберігаються, і їх набагато більше, ніж після аналізу. Це такі дві групи з кепчуру, які б я не буду звертати там до там Firebase, YouTube, Google сервіси. Ну, тільки може Firebase це більше як база, на якій якісь аплікації крутяться вебівські. Так, але самі сервіси, які нам, ну, StackDriver, це теж він більше, це моніторингова система, так, вона збирає логи і інформує про якісь алерти, там, де ми задаємо якісь роли аналізу даних і там якісь трешолди, що система моніторить, логи збирає, аналізує якісь аномалії і потім нас інформують про це. Або інші сервіси. Тобто це, в принципі, нижня частина, це самодостатні сервіси, вони нам постачають якусь інформацію, а не ми їм кажемо, ми через них щось постачаємо. Так, більше ці перші три сервіси, вони мають якби аналоги якихось on-premises сервісів і в інших клаудах. Тож, Cloud PubSub – це наш меседж брокер. Тобто це як Kafka, якщо хто знає. Так, через нього ми, до нього ми підконекчуємо якісь вже сорси даних, які можуть посилати нам інформацію. І через Message Broker, тобто якби в чергу вони нам будуть класти через Message Broker, і ми вже можемо підписувати наші процесінг леєри, щоб перехопити ці дані і обробляти. Так, схожий, в принципі, Cloud IoT Core, або PubSub – це такий native message broker, в нього тільки ми можемо посилати і забирати дані, так, то підписуватись на топіки, тобто publish, subscribe, а в IoT там є додаткові функціональність, яку ми можемо підігнати якісь сенсори, так, і ще взаємодіяти з ними. Ну і Cloud Data Transfer – це звичайний Data Movement сервіс, за допомогою якого можна там з on-premise в Cloud дані мувати, або з якихось public source, наприклад. І в процесінгу, тобто ми це завжди використовуємо в основному там для того, щоб організувати scalable і такий потужний сервіс, відмовостійкий, для того, щоб постачати дані в наш сервіс від якихось статичних сорсів або динамічних, тобто сенсорів, які надають нам інформацію, або служби, сервіси, які постійно пушають якусь real-time інформацію, і ми, в принципі, використовуємо ці сервіси для того, щоб отримати дані в нашому клауді. А data processing, тут, як ми далі побачимо, в принципі, бувають кілька опцій, завжди є кілька опцій, що можна використати для процесінгу, для сториджу або аналізу даних, і в якихось випадках краще один використати, а десь інший. І, наприклад, якщо ми кажемо про процесінг, у нас є Cloud Data Prep, Cloud Data Flow, Cloud Data Proc. Чим вони відрізняються? Cloud Data Prep, що були колись на доповіді по Data Wrangling нашим, я з Володю Личком розказував, ми показували Data трифакту, так, і трифакта, от якраз Data Prep, вони використовують, вони як OEM-партнер, вони використовують engine трифакти. Тобто це такий графічний там клік інтерфейс, от я маю на увазі клік, що можна як drag and drop, та master, там візарди,
для того, щоб під'єднатися до якогось дата-сорсу, в даному випадку це тільки гуглівські, бо у трифакти більше можливостей, а от дата-прок він може підконектитись лише до гуглівських сервісів стораджу, то і там дуже легко можна створити якісь трансформації. Там вбудований машин learning engine, який допомагає зрозуміти, які трансформації навіть краще використати для цих даних, для цих, для того, щоб там якість даних покращити або об'єднати якісь дані. Тобто там це дуже легко можна створити такі трансформації, він записується як step-by-step скрипт, і потім там задеплоїти як джоба, він буде там тягнути ці дані, трансформувати їх і складати на сторож. Це більш така візуалізація, і вона більше підходить, наприклад, до дата-сайентистів, бо дата-сайентисти, вони якраз досліджують дані, вони знають, що саме в даних треба шукати, і їм не треба там писати якісь Python джоби для того, щоб трансформації робити, так? Вони можуть просто легко в інтерфейсі візуальному досліджувати дані, робити якісь трансформації, намагатися об'єднати якісь дата-сорси, які вони думають, що допоможуть, вони зроблять збагачення даних і якесь value звідтіля буде. Ну і тому це більше для них, ніж там для розробки якогось big data processing pipeline для того, щоб процесити великі об'єми даних. Cloud Data Flow – це от якраз основний сервіс, на базі якого будуються всі процесінг даних, пайплайни. Він підтримує як процесінг стрімінг даних, так і бач даних. Тобто у нього фреймворк, він базується на BIM. Хто цікаво, що таки BIM теж був в ком'юніті, Саша Саєнко розказував про BIM. Це такий фреймворк, в принципі, його зробив Google, а потім опублікував як open source на Apache BIM. І це такий фреймворк, на якому можна, в принципі, писати на Java, Scala, Python, а потім можна той самий код паблішити на різні фреймворки. Тобто можна його і в Flink, можна на Spark або на Dataflow, так, і він буде той самий код працювати. То і Dataflow, чим він використовує цей пайплайн, цей фреймворк, на ньому там можна писати на Java або на Python Dataflow. І чим гарний Dataflow, тому що це managed service, тобто там немає ніяких, не треба віртуалки додавати, не треба там вказувати, скільки вам, якого розміру кластер для процесінгу потрібно. Він цим сам займається. Єдине, що вам треба, просто створити сам сервіс, написати код, який процесить там стрімінг дані, там джойнить з якимись референс даними, потім там якісь агрегації робить і складає все там на Google Storage, Cloud Storage. Так. І просто задеплоїти це як джобу. Він сам побудує собі там граф, як це процесити, розпаралелити, запустить. Якщо треба більше потужності, він сам там визначить, що у нього там в черзі стоять таски, він додасть більше потужності, ноди. Ви просто потім там заплатите за то, скільки він процесить, скільки він там використає потужності клаудних. Це класно, тому що не треба там думати, як краще розпаралелити пайплайн, скільки там нодів нам треба, а потім там використати менше, або потрібно було більше, і у нас там повільно виконується цей пайплайн, або у нас там в цьому нашому процесі джобі воно починає там, може, багато треба ресурсів, потім менше ресурсів, потім ще більше. Там, збільшити ресурсів, і щоб от така типу скалабіліті була гнучка, то Dataflow це сам буде регулювати, скільки нодів, для чого там
треба використати. Тому він більше підходить для обробки великого об'єму даних, і також він підтримує стріми, бо DataPrep, наприклад, не може стріми сприймати, він тільки може процесити якісь статичні дані. Dataflow може і процесити стріми, тому на ньому можна лямбда-архітектуру будувати. І є Cloud Data Proc. Cloud Data Proc – це просто звичайний Hadoop кластер. Так, це AWS або на HD Insight в Azure. Єдине, що він базується на Vanilla Hadoop, тобто це звичайний Hadoop, там не Hortonworks, не Map3R або там Cloudera, так, він не базований на якомусь комерційному дистрибутиві, це звичайний Hadoop. На ньому там можна вибрати, що це буде Edgebase, там Spark, або там доставити своїх якісь модулів туди, якщо потрібно. І він дуже, це там вказується просто скільки там мастер, режим мастер ноди та кількість воркер ноди і яка потужність там, який розмір віртуалки для цього. І все. І він там за 2 хвилини піднімає кластер, за того, що він якраз типу ваніла Hadoop, там немає нічого зайвого, немає ніяких там додаткових модулів, як в Hortonworks. Тому він піднімається дуже швидко, там за пару хвилин піднімається кластер. Так, і основна його ціль використання – це якщо у вас вже є написані, ну, preferable service – це data flow. Якщо вам треба процесити дані, то краще обирати data flow. Але якщо у вас вже написані якісь джоби, вже зараз працює там на Spark щось, або на MapReduce, там Hive, Peak, тобто це вже щось існуюче, яке треба типу lift and shift перенести з вашого кластера, то DataProc для цього більше підходить. І в принципі за того, що так швидко піднімається кластер, тобто основний його сценарій використання — це не підняти кластер і тримати там кілька діб, там тиждень, і там або постійно 24 на 7 його тримати. Ну, це можна робити, звичайно, але це буде коштувати, так, вам, щоб він постійно такий великий кластер там сидів, щось процесав, краще вже на Dataflow, який буде хоча б регулювати кількість нодів, кількість ресурсів, які потрібно, і ви просто заплатите там середню якусь, а не завжди платити за весь кластер. Так, тому такий сценарій, що якщо у вас якісь джоби є, які там процесяться на Spark або на Hive, то зробити під такі джоби кластери, які потрібно, і так спінап зробити, він за 2 хвилини піднявся, джоба відпрацювала, там, наприклад, вночі щось процесяться, там година-дві. Так, він там попрацював, спроцесував дані, і все, видалили цей кластер. Так як він швидко піднімається, то можна навіть на окремі джоби, окремі кластери піднімати. Піднявся, відпрацював і видалили. У нього є така ще можливість, як preemptive ноди. Тобто це там дешеві ноди, які ви просто вказуєте, що мені треба там, наприклад, 4 worker ноди і ще 5 preemptive нод. Бо я не впевнений, скільки мені потрібно буде ресурсів. Так? І я використовую 4, мені треба більше ресурсів, то кластер, використаний із пулу preemptive нод, додасть додаткові ноди собі. І там швидше з процесу щось. Ці preemptive ноди, вони виділяються з яких залишків ресурсів, які є в клауді, тому вони там не постійно, вони такі не констант ресурси, які вам доступні. В будь-який момент Google може сказати: о, мені потрібні ці ресурси, забери їх. Тому вони дешеві, бо ти їх якби не комітишся на них, вони там десь є, вони залишки якісь, але їх можуть забрати. Тому це якби такий сейф спосіб скелити свій кластер і платити менше, але він не дуже стабільний для якихось постійних навантажень, коли там
потрібно, щоб там день щось процесилось. Так. Storage. Може, якісь питання є? Окей. Що будуть казати? Storage. Storage є реляційний, нереляційний і блок. Так. В принципі, стандартний набір, що пропонують клауд-провайдери. Так, почнемо з Cloud Storage. Це звичайний Blob Storage. Туди ми завантажуємо наші блоби, якісь файли. І основний сценарій побудови рішень, це буває таке, що просто затягнути дані, скласти все на Cloud Storage, а потім вже процесити якимось сервісом в клауді. І там, якщо там DataPrep, наприклад, він там не підтримує connection до якогось там, знаю, Salesforce, до якихось там CRM або взагалі просто по DBC кудись, то основний workaround — це, використовуючи там Dataflow, завантажити все, або DataTransfer, завантажити все на Cloud Storage, а потім вже використовуючи DataPrep, бо він розуміє, як брати дані з Cloud Storage. Ну, тобто звичайний Blob Storage. Можна там не тільки текстові файли, але й якісь картинки і все інше зберігати. Тобто на базі нього, ну, якби Data Lake Storage будується. Потім є NoSQL BigTable, який, в принципі, це той самий Edgebase, що Edgebase базований на той специфікації, яку має BigTable. Так, Google її опублікував і на базі нього створили Edgebase. Просто тому там до нього можна навіть коннектитись Edgebase shell'ом, command-line'ами, і працювати. Це те саме буде. Ну і звичайно, що він там краще підходить, наприклад, до якихось створення неструктурованих даних, там сенсорів, наприклад, real-time даних, бо він якраз краще підходить для того, щоб інжестати такі real-time дані. От. Потім є BigQuery. Звичайно, BigQuery — це managed MPP Data Warehouse. Так, які ви просто зберігаєте дані, він їх автоматично шардить. Тобто навіть якщо ми говоримо про Redshift або SQL Data Warehouse на Amazon, на Azure, так, то там для того, щоб завантажити дані, треба спочатку подумати, як їх роздистриб'ютити по наших нодах. Так, треба обрати тип дистриб'юції, подумати, як краще там параметр хеш, наприклад, якщо по хешу дистриб'ютиться, обрати, по якій колонці воно буде робити, щоб краще дистриб'юція була, то в BigQuery цього не треба робити. Просто завантажуються дані, він сам їх шардить, сам їх розбиває, і там це регулюється всередині. Це якби полегшує задачу почати з ним працювати, але за того, що він там всередині сам якось це все робить, то іноді там все ж таки можуть бути проблеми з перформансом, бо він не оптимально щось. Він навіть відсліджує паттерни квері і може решардінг зробити пізніше. Тому іноді треба буде якийсь час побути під навантаженням для того, щоб зрозуміти, яких квері більше, яка дистриб'юція даних буде краща для такого workload. І тоді він зробить решардінг автоматично. Ну і знову ж там якби ресурсів не виділяється. Вони вказують, скільки вам треба memory, CPU на диску. Ви просто завантажите дані, платите за storage, щоб зберігати дані, і за який об'єм даних query працює. То якщо ваше query там процесить терабайт даних, от там 5 терабайт даних для того, щоб видати якусь табличку результат, ось ви заплатите за процесінг 5 терабайт даних за час, та, який воно процесило. От. Тому це як легко почати з ним працювати, і в принципі по виділенню ресурсів він автоматично там скейлить, де виділяє ресурсів, скільки треба там для ваших джобів. Ну, звичайно, є якісь
діпдайв техніки, як там виділити більше ресурсів, так, контролювати ці ресурси трошки. Є такі можливості, але це більш питання там окремої доповіді по BigQuery, як то він робить. От, всередині всі розділяються датасети і таблички в датасетах. Можна сказати, датасети – це якби аналог баз даних, так, таблички всередині – це таблички. От. І краще робити денормалізацію. Ну, краще б у вас взагалі було багато даних для того, щоб працювати з BigQuery, це там не гігабайти, краще, ну, сотні гігабайт. Так. От, сотні гігабайт, терабайти – це те, що найкраще підходить для нього. От. З меншим він теж буде працювати, але іноді можливо бути перформанс менше, ніж на звичайному SQL. З того, що от як він всередині там це все організує, ці дані, і потім доступ до них, коли квіряється. І це для зберігання структурованих даних, якби data warehouse наш. І аналіз даних. Для аналізу, знову ж таки, використовується BigQuery в основному, тому що на ньому можна ранити SQL-кверки на великому об'ємі даних, він їх агрегує дуже швидко, якщо правильно заоптимізовано все. І, в принципі, треба звернути також увагу на моделювання даних, що в BigQuery все ж таки там краще, щоб у вас була денормалізована табличка, бо якщо там джойни, він може робити джойни, але якось не дуже любить, так, бо при джойні, так як він розшардить дані, можливо, там більше шансів, що буде data movement. Тому заджойнити таблички, він буде переміщувати дані між шардами, і це буде займати якийсь час. А якщо у вас просто денормалізована табличка велика, навіть якщо ви будете платити за storage, більше за storage, тому що у вас більше даних стало в одній табличці, то це буде дешевше, ніж там час на то, скільки ваша кверка буде повертати результат. Тому такий там best practice – це робити, якщо у вас там якісь дрібні джойни, то якщо є можливість зробити денормалізацію в одну табличку. BigQuery також саппортить кверяти external сервіси. Є такі, наприклад, можна зробити external таблички на дані в Cloud Storage і кверяти з них або з BigTable. Так. І, наприклад, якщо у вас менше даних, невеличкі якісь дікшенері, то можна їх звідтіля брати, тому що це буде там дешевше якось коштувати, тому що за querying external даних ви не платите. Так, тільки за ті дані, які в BigQuery зберігаються. BigQuery також саппортить ingestion streaming даних, але там, по-перше, ви за це платите окремо. Якщо ви будете напряму з Dataflow стрімати в BigQuery, ви будете за це платити окремі гроші ще. Якщо просто стрімати в BigTable, то тільки за BigTable, бо за скільки часу, скільки місця там займає, будете платити. Тому якби стрімати в BigQuery можна, але треба обережно бути з цим, бо це буде коштувати гроші. Ну і там є обмеження, скільки саме можна, який потік він може працювати. І також BigQuery підтримує ML-запити, тобто на ньому можна machine learning алгоритми деякі запускати, прості, прям SQL. Тому він іноді використовується також для якихось ML-задач швидких. Аналіз, ну, звичайно, Dataflow можна використовувати для аналізу, бо це просто фреймворк, на якому можна написати які хочеш процесів. Так. Не просто мувати дані, але їх там агрегувати якось. Тобто все, що можна написати там на Java, на Python, можна тут написати. Тому він використовується для аналізу теж. Data Proc, звичайно, тому що це, знову ж таки, Hadoop Spark, все, що можна там проаналізувати, можна використовувати. І ML Engine, який
Тобто на TensorFlow можна писати аналітичні моделі machine learning. З візуалізації у Google є два їхніх native сервіси, з якими можна аналізувати, там, підконечуватись до даних і аналізувати їх, і візуалізацію робити. Це Data Studio, Web Interface, Drag and Drop, чарти, графіки якісь. Можна просто візуалізацію, якісь там дуже складних візуалізацій там не виконаєш, плюс там якби мало ще можливостей, як можна фільтрацію робити, які чарти, взаємодію між чартами, щоб там slice and dice робити, такого там не вийде. Так, але там намалювати репорти, на які можна відкрити і подивитися, так, там можна там фільтри показати. От, але самі візуалізації не інтерактивні. Тобто покласти там на чарт-бар, щоб він відфільтрував інший чарт, такого там не вийде. Але так як він нативний для Google, то він, у нього є як фіча, яка допомагає краще працювати з BigQuery, це кешинг. Тому що BigQuery ми платимо за кожне query, коли воно раниться. В принципі, якщо то саме query ранили, то він зберігає 48 годин той кеш, але якщо там фільтр поміняли або щось там, то вже це буде інше query і окремі гроші. І якщо в Data Studio є чарт, і чарт той там запускається і ранить яку кверку, то Data Studio дозволяє кешити ще на боці Data Studio, тобто він не буде відправляти ніяких кверік на BigQuery, тим самим якби зберегти трошки грошей. Якщо багато користувачів, і багато користувачів цілий день щось там клікають і рефрешать, тобто це може згенерувати велику кількість кверік, і ми заплатимо грошей. То в Data Studio є можливість там включати виключати кеш. Це нативно сапортиться. А Google ще так, як я бачу, дуже продвигає разом зі своїми сервісами Looker, тому що там у Looker є якісь можливості теж по кешингу, і він там краще з BigQuery працює. Так, але, в принципі, до BigQuery у всіх там лідерів візуалізації у нас, ну, вони підтримують connection до BigQuery, у них є, там можна використовувати. І нативний інший сервіс – це Cloud Data Lab. І, по суті, це просто Jupyter ноутбук. Тобто піднімається кластер, на якому є Jupyter ноутбук, і дата-сайентисти можуть там писати свої аналітички. Тобто він там може підконекчуватися до BigQuery, до BigTable, він може ранити джоби на DataFlow, тобто писати там джоби і відправляти їх на DataFlow. Так? І це дуже підходить для дата-сайентистів, тому що вони звикли працювати з ноутбуками і писати там якісь свої дослідження. Тому це більше для них, ніж для кінцевих користувачів. Ну, якщо казати про остання частина біорішення, це завжди орхестрація всього цього, бо багато сервісів, кожен там щось робить, треба це якось орхестрацію робити. Так можна використовувати якісь відомі, інформатика, талент, стрім, там, цих я навіть не знаю, якісь. От. Тобто можна їх використовувати, і є менеджер сервіс, звичайно, є Cloud Composer, який, в принципі, базується на Apache Airflow, то все, що робилось на Airflow, можна робити на Cloud Composer. Так, і робити такі процесінг пайплайни, які там викликають сервіси і завантажують дані, щось там їх процесять, кілька варіацій, потім там завантажують ще там в інші сториджі і бази. В принципі, тут ще немає, чомусь не знаю, Cloud SQL. Так, у них є Cloud SQL, це просто менеджер Postgres, або MySQL база,
в якій звичайна реляційна база даних. Так? В принципі, для невеличкого об'єму даних, якщо ми там десятки гігабайт, і ми хочемо їх структуровані дані сторити і квиряти, навіть якщо data warehouse невеличкий зробити, то воно може підійти і буде коштувати там дешевше, ніж BigQuery. Тому його можна теж розглядати. В принципі, він повинен бути десь тут. Питання якісь є? Окей. Нема. Нема. Дякую. Ну і пройдемось тепер по таких сценаріях і референс-архітектурах самого Гугла, як це може виглядати там архітектура для там, наприклад, Gaming Analytics. Так, у нас є стріми від Gaming платформи онлайн, і є якісь логи, які збираються, і вони там стораються завжди. Тому у нас є якби лямбда, так, бач, стрімінг. Для стрімінгу воно шле все в Cloud PubSub. Cloud PubSub шле на Data Processing, в Data Flow. Ну, як казав, Data Flow підтримує процесінг стрімінг та бач процесінга. Тому ми якби цей сервіс використовуємо для того, щоб і стрім, і бач опрацьовувати. Навіть можемо їх там джойнити разом. Для того, щоб там enriching даних зробити стрімівських, там якісь з BigQuery dictionary підтягнути. От, і після цього відправляємо в наш Data Warehouse. Так, BigQuery – це наш Data Warehouse, в якому вже користувачі коннектяться з репортінг-тулами, аналізують, можуть відкривати сам інтерфейс BigQuery, писати там кверки. Так, тобто це наш Data Warehouse, і потім Data Scientist вже можуть, використовуючи Cloud Data Lab, підконектитись і робити свій Exploratory Analytic більш ширший аналіз, ніж просто доступний в репортах. В принципі, в BigQuery теж існує ліміт на concurrent юзерів, на concurrent connection, там 50 стоїть. Тому, як, якщо ми дивимося там на той же Redshift або SQL Data Warehouse в Ажурі, що у них там є concurrent limit, але ну, це завжди там в презентаціях, усюди воно є, і тоді, коли ти там кажеш, що буде використовувати SQL Data Warehouse, то там починають люди казати, у нього ж є concurrent limit, так? BigQuery ніде не пише, ну, як прямо там в солюшенах якихось, там, чому там BigQuery вибирається, або давайте виберемо BigQuery як Data Warehouse, там не вказується ніякі concurrent інформація об обмеженнях на concurrent юзерів. Ця інформація є в документації просто. Але це добре знати, що коли там кажуть, давайте BigQuery підконектимо туди там сотні юзерів, то треба знати, що у нього все ж таки є concurrent limit на 50, і це буде ризик того, що всі 100 користувачів concurrent не зможуть працювати з ним. Ну і знову ж, платити і per query, тому це дуже треба було обережно такої кількості людей давати доступ до BigQuery, бо багато грошей буде. Більш там такі time series analysis, так, коли у нас там знову ж стрімається якісь телеметрія, і нам потрібно аналізувати в розрізі часу, так, щоб воно і зберігалося, і аналізувалося. Знову ніяких проблем, використовується PubSub для стрімінгу і Dataflow, знову ж таки. Тобто це сервіси, які, в принципі, на кожній архітектурі є. Кажу, Dataflow – це основний сервіс, коли треба щось процесити. І як стрім, так і бач, тому що краще все в одному фреймворку робити, ніж там різні фреймворки використовувати, на різних мовах писати. Краще потім мейнтейненс робити і менеджмент цього всього, моніторинг. Cloud Storage архів,
то все складається туди, тому всі дані нам можуть бути потрібні для аналізу. Так. Bigtable, якщо нам якийсь real-time dashboard є, щоб зразу писати і читати, візуалізацію робити. Ну і BigQuery – це наша аналітика, тому туди теж заливаємо наш Data Warehouse частину. Так, ну і у BigQuery є ці Federation Query, тобто він може підконектити собі external табличку як до сториджа і там дотягувати собі дані пізніше. Ну і звичайно сервіси аналітики, тобто ми процесимо даних там, на DataProc може використовуватись, DataLab для exploratory аналітики, CloudML для того, щоб робити machine learning швидше на предефайнених моделях. Для real-time streaming processing в IoT система така сама. Так, тобто, думаю, що ті ж самі сервіси, просто там додаються моніторинг, логінг, це повинно бути для IoT рішень, тому що у нас багато девайсів, це треба відслідковувати. Так, не просто стрім якогось потоку одного. Прошу. Data flow для процесінгу, звичайно. Ну і storage. В принципі, тут показано, що ми можемо просто різні так, використовувати. Не обов'язково все одразу. То ми можемо щось одне, тому що, наприклад, Bigtable, DataStore, вони по суті однаково дозволяють зберігати великий потік даних інжешена. І вони більше як SQL, але DataStore ще підтримує, наприклад, SQL мову, тобто його можна питати SQL подібною мовою. В нього можна більше інжестати, ніж в Bigtable. Bigtable все ж таки є обмеження на розмір даних. І аналітика, так я казав, аналітику можна як DataFlow робити, так і BigQuery, так і DataProc. Так, в залежності від того, що у вас було, чи з чим зручніше працювати. Можливо, там в вашому тімі або в тімі клієнта більше досвіду праці зі Spark, з Python, PyPython, ой, PySpark, і там або з Pig, так, і вам зручніше працювати з звичайним Hadoop кластером. Тоді DataProc може бути як старт point, такий почати з нього, а потім, можливо, вивчати Dataflow і переносити все туди. Тому що так, стартанути швидко не вийде, бо вам треба вивчити, як на бімі писати. Так. Це, в принципі, не важко, але це може вплинути на старт проєкту, на час старту проєкту і перевикористання існуючих експертиз, які є в компанії. Тому можна почати з DataProc. Так. Я це... Просто великий як референс архітектура для того, щоб там інжестити, аналізувати багато сервісів, але я сюди включив його, тому що тут якраз є Cloud SQL. Так, і в принципі його можна використовувати теж для це менеджер бази, його можна використати як для Data Warehouse, бо це реляційна база, наприклад, там на Postgres вибрати, на Postgres можна нормальний Data Warehouse зробити. Якщо у вас небагато даних, там 10 гігабайтів або кілька десятків гігабайтів, цього ну, там, вистачить, якщо у вас там прям не такі дуже закручені аналітичні кверки, що не потягне. Так, той workload, ті потужності, які на нього є, вони там процесора буде недостатньо, наприклад, треба там більше паралелізації. Але ж знову. Це звичайний Postgres, підтримують і партішенінг, тому можна як, нормально задизайнити Data Warehouse і буде там теж десятки гігабайт процесити нормально. Але ви там не платите за кверку, тому туди можна більше користувачів підключити і BI-тули напряму підключати з користувачами, бо за BigQuery доведеться доплачувати за кверку. Так що, в принципі, тут я хотів тільки це показати, тому що
На інших схемах такого не було. Ну, а дуже важко знайти проєкт, реально, щоб там були сотні гігабайтів, і використання BigQuery може бути не дуже раціональним для цього випадку. А, наприклад, компанія вже там щось використовує на Google Cloud або хоче використовувати Google Cloud, що їм запропонувати. Тоді Cloud SQL може бути таким рішенням, з якого можна почати. Якщо вже компанія виросте до BigQuery, ну, тоді можна буде просто мігранути на неї, в принципі, з мінімальними переробками. Так. Ну, і ще приклад сценарію, що це можна якісь не тільки дата-аналітичні дані, які ми прескриптів аналітику робимо, можна аналітику робити прямо на реал-таймі, так, і якусь більш advanced аналітику, як fraud detection. Тому можна використовувати, як аплікація генерує там якісь дані, ми через Cloud PubSub на Dataflow, який процесить, так, і пізніше складаємо все в BigQuery, BigTable, і потім можна використати вже або predefined API аналітичні для того, щоб prediction робити там без розробки, кастомної розробки коду для prediction. Так, можна просто через API використовувати. Або використати Datatrog з Spark MLVIP і на якому вже написати. Можливо, у нас, якщо це там міграція з on-premise, у нас вже використовувалась. І якщо ми переходимо на плавну платформу, то тоді вже краще перейти, почати з датапроку і спарку, а пізніше вже можна перейти на ML, Cloud ML. Так. І це, в принципі, останній кейс. Там варіації може бути більше, але основні, де і як можна використовувати, в якій комбінації GCP дата сервіси, в принципі, на цих кейсах показано. Тому, коли там, звичайно, що проекти, коли приходять, вони не один в один підходять для референс-архітектур, і іноді просто необхідно взяти якусь там таку велику архітектуру, подивитися, що треба, і просто викинути те, що не потрібно, і залишити. Але хоча б такі архітектури дають бачення, як взагалі сервіси між собою коннектяться і використовуються. Тому що коли ми завжди працювали on-premises, а потім не мали досвіду з клаудом, переходимо на клауд, то в клауді завжди набагато більше сервісів, ніж у нас на on-premise було. І деякі сервіси, вони там дублюють один одного. Тобто роблять, ну, наприклад, так, Dataproc, Dataflow, для аналітики теж, там, і Dataflow, і Dataproc, і BigQuery, що саме використати, для чого краще, то, в принципі, такі референс-архітектури, ну, хоча б дають можливість побачити, які сервіси між собою на реальних проєктах об'єднуються, solution, і тоді прийняти рішення, що саме для нас важливо в цьому проєкті, і обрати правильний сервіс. У мене, в принципі, все. Якщо питання з'явилися, будь ласка. Сьогодні я хотів якраз оверв'ю таке зробити, щоб далі вже робити якісь доповіді більш фокусні на якісь сервісів. Так. Ну, поки дати оверв'ю таке. Питання? Ще? Загалом Написав? такого питання може трохи буде дивно. Я перший раз підключився взагалі до бігдату. Мені треба єдине, щоб зрозуміти, як це на практиці, що як це бачиться. Але це, мабуть, не для цього, якби мітінгу. Може, я приватно подзвоню, спитаю тебе.
Ну, мені треба глянути, все схемки дуже гарно. Мені треба бачити, ну, щоб зрозуміти до кінця, якби в деталях. Ну, не в деталях, так, щоб відчувати більше. Як це, скажімо так, на реальних ну, аплікаціях? На самому GCP, так. Ну, Да, я да. Розумію, так, демку. Демків не достає, але ну ж, це я більше на наступні якісь сесії переніс би. Так, щоб показати вже, наприклад, якийсь пайплайн процесінгу з сервісами, як воно реалізовано на GCP. А, от, бо сьогодні б це не вийшло все-все-все прям показати. От, тому там, в принципі, можеш написати, і я думаю, що наступний, там, на наступну якусь сесію доповідь я зроблю прям більш практично таку, щоб на якомусь там одному прикладі, наприклад, такому показати, як це виглядає в сервісах, так, і як воно разом працює. А на куди написати можна? Написати куди? А мені. А, окей, все, без питань. У мене сервісний адрес, скайп, там можна писати. Добре, добре. Ще якісь питання?